Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу. Обмін ув'язненими між Росією та західними країнами привернув міжнародну увагу у серпні. Чимало людей тоді раділи довгоочікуваному звільненню з полону. Російська художниця та активістка Саша Скочіленко була частиною цього історичного обміну. Вона була засуджена за критику Путіна та його повномасштабного вторгнення в Україну. Провівши більше 2 років у в'язниці, зараз вона вільно живе у Німеччині. Хоч вона й досі переживає травматичні спогади про своє ув'язнення, жінка сповнена рішучості побудувати нове життя із підтримкою тих, хто їй небайдужий. Саша! Свобода після більш ніж 2 років ув'язнення у російській в'язниці. Іди сюди, моя дорогенька. Вони не можуть повірити своєму щастю. 1 серпня, після довгих років очікування, вони нарешті можуть знову обійнятися у Німеччині. Художниця Саша Скочіленко, її мама Надія та партнерка Соня. Воз'єднання стало можливим завдяки обміну ув'язненими між Росією та 5 західними країнами. Коли нас везли в аеропорт, ми вперше побачили чисте небо без град, побачили його об'єм. Це просто неймовірно. Усе було пронизане світлом. Флешбек у 2023 рік. Саша Скочіленко була в шоці, коли суд призначив їй покарання у вигляді 7 років позбавлення волі за критику вторгнення Росії в Україну. Підтримка друзів не допомогла. Скочіленко заарештували за те, що вона замінила цінники у супермаркеті наклейками з написами «Зупиніть війну» і «Путін нам бреше». Її прихильники скандують: «Це ганьба». Мені хотілося зробити все можливе. Я розумію, що від мене нічого не залежить. І я зробила це не для людства чи типу того, а для себе, для своєї совісті. Я не могла мовчати. Це був, очевидно, показовий судовий процес, покликаний залякати російських антивоєнних протестувальників. Такий вирок був тактикою залякування. Напарниця Саші Соня була розбита, але її не вдалося залякати. Після суду мати Саші Надія у Парижі і Соня у Санкт-Петербурзі боролися за її звільнення. Наша знімальна група супроводжувала їх у їхній боротьбі. Усі розуміють, що це несправедливо. Навіть прихильники війни кажуть, типу, що 7 років за 5 папірців? Коли я побачила, як вона сидить за тими ґратами, у мене був такий розпач, мене прямо душив цей розпач. Багато росіян, які покинули свою країну, опинилися у Парижі, зокрема й Надія. Вони влаштовують демонстрації, щоб привернути увагу до долі Саші та інших політв'язнів у Росії. Надія зустрічалася з політиками ЄС та правозахисниками, щоб упевнитися, що про її доньку не забудуть. Сьогодні у центрі уваги політичні заручники Путіна. Надія тримала зв'язок із Соною у Санкт-Петербурзі, яка залишалася підтримувати Сашу, незважаючи на ризики. Як у тебе там справи взагалі зараз? Важко знаходитися в Росії, тому що я ніколи не почуваюся в безпеці. Особливо після того, як вийшов новий закон про ЛГБТ. Ми тепер терористки-екстремістки із Сашею. За кохання тепер можна отримати величезний термін ув'язнення. Як і за пацифізм. Соня робила все, що могла. Вона передавала спеціальні продукти та ліки, які були необхідні Саші, але в яких їй було відмовлено у в'язниці. Права Саші не дотримуються. І, звісно, я вважаю, що це тиск на неї. Минулого разу я взагалі не змогла передати навіть питну воду. У камері ніколи не вимикається світло. І завжди дуже шумно. Знущання, погані умови утримання і навіть тортури – звичайне явище у багатьох російських в'язницях. Соня приносила Саші їжу 3 рази на тиждень. Вона боялася, що Саша не переживе ув'язнення. Ми боїмося ситуації, що якщо раптом у Саші станеться серцевий напад, то медпрацівник може дуже довго не підходити. Ці кадри таємно зняла знайома Саші. Це був величезний ризик, враховуючи військову цензуру, яка зараз діє в Росії. Соня ризикнула, щоб поділитися історією Саші зі світом. Це рисова каша швидкого приготування.
Однак того дня Соні не дозволили побачитися із Сашею. На дострокове звільнення ми точно не чекаємо. Якщо тільки не буде якихось державних переворотів. Але сталося несподіване. Саші дозволили виїхати із Росії. Надія і Соня приїхали до Кобленца, Німеччина, щоб її зустріти. Кожна хвилина тягнулася як рік. Відчай і такий ріжучий біль у голові від цього відчаю. Але я сказала собі, що б не сталося, потрібно вижити. З Кочеленко обміняли на російських кілерів і шпигунів. Завдяки наполегливості її матері та Соні, її ім'я було внесено до списку 15 політичних в'язнів. Не знаю. Я б загинула без неї зараз і взагалі у в'язниці. Те, що зі мною відбулося, це чудо. Отже, чудеса трапляються. Саша все ще намагається відновити своє здоров'я. У неї посттравматичний стресовий розлад. Природа і мистецтво допомагають їй впоратися із травмою. Тепер вона має намір намалювати багато картин про свій гнітючий досвід у рідній країні, вже як вільна жінка. Ось цю картину я намалювала першою. Це, очевидно, обмін після тюрми. Моє завдання на зараз – це звільнитися. Так, нас обміняли. Так, я на свободі. Але до мене іще тільки приходить розуміння, що я вільна людина. Я дуже щаслива, що ми в Німеччині, що ми можемо залишатися тут, що нам не потрібно повертатися в Росію. Тепер ми у вільній країні. І для мене так неймовірно, що ми можемо йти вулицею, і я можу поцілувати Сашу, і на нас навіть ніхто не гляне. Це просто таке щастя. І, звісно, ми мріємо одружитися. Саша запевняє, що попри всі труднощі, вона ні про що не шкодує. Вона б повторила все це знову. У басейні чи на пляжі жінки в бікіні та купальниках – звична річ. Але зараз індустрія моди намагається задовольнити потреби своїх найрізноманітніших клієнтів і пропонує товари для мусульманок, які бажають прикривати своє тіло. У Чорногорії, де близько п'ятої частини населення становлять мусульмани, з'явився навіть окремий пляж, де жінки можуть провести кілька годин на сонці, не переймаючись через небажані погляди. Однак не всі цьому радіють. Це соціальна проблема, з якою стикаються мільйони людей похилого віку в Німеччині, яка досі залишається доволі табуйованою – бідність у старості. Ті, кого це торкнулося, часто соромляться говорити про те, що не можуть дозволити собі триразове повноцінне харчування, чи не можуть купити онукам подарунки на день народження. Ми зустрілися з трьома літніми людьми, які відкрито розповіли нам свої особисті історії. Усіх їх об'єднує відчайдушна боротьба за те, аби зводити кінці з кінцями. Ми в Мюнхені. Інга, яка не хоче називати свого повного імені, прямує на безкоштовний обід, організований асоціацією «Промін надії». 67-річна жінка отримує лише невелику пенсію і живе за межею бідності. Я дуже уважно слідкую за тим, що купую, коли йду в магазин за продуктами. І взагалі я їм дуже мало. Ти забуваєш, як правильно харчуватися, коли у тебе більше немає грошей. Кожен п'ятий німецький пенсіонер знаходиться у подібному становищі під загрозою бідності у старості. У Німеччині це називається відносною бідністю. Іншими словами, вони отримують менше 60% від середнього німецького доходу. Смачного! Інга не часто знайомиться з новими людьми. Сьогодні вона була б рада завести нові знайомства, але вона все ще трохи скептично налаштована. Я їм органічну їжу. І ніякого м'яса. Ніколи. А це що? А, картопля. Квасоля, картопляний салат і смажена картопля. І теж доволі ситно. Еге ж? Інга ніколи не думала, що їй знадобиться допомога благодійної організації, створеної для бідних пенсіонерів. Вона все життя працювала вихователькою у дитячому садку. Але все змінила дорожньо-транспортна пригода. Жінка отримала серйозні травми не з власної вини. Після цього вона не змогла працювати і зрештою опинилася у злиднях. Я потрапила в бідність не тому, що недостатньо працювала, а через ситуацію, в якій не було моєї вини. І це змінило все моє
моє життя. Працювати, виживати, боротися, нічого іншого я не знаю. Її пенсії у 800 євро вистачає лише на орендну плату та оплату регулярних рахунків. Щоб купити їжу, вона працює приватною нянею у сім'ях. Жінка ледве зводить кінці з кінцями. Чому ти досі живеш цим клятим життям? І тоді я кажу собі, ти потрібна дітям. Це те, що мене тримає. Інакше я думаю, що моє життя уже б скінчилося. Я хочу сказати це абсолютно відкрито на камеру. Життя більше не приносить задоволення, якщо ти не можеш брати в ньому участь. Уллі також доводиться задовольнятися малим. Після вирахування фінансових витрат у пенсіонера залишається близько 300 євро на місяць. Щоб відволіктися від фінансових турбот, 72-річний чоловік любить їздити на велосипеді на природі. Я багато медитую на цій пустці, тому що тут тиша і спокій. Коли я медитую, я подумки поміщаю свої фінансові клопоти у маленькі бульбашки, і вітер відносить ці маленькі бульбашки геть. Улі живе в маленькій однокімнатній квартирі неподалік від Мюнхена. Його ліжко стоїть у вітальні. Це все, що він може собі дозволити. Але раніше все було зовсім інакше. Улі був піонером цифрової передачі відео і мав власну компанію. У хороші часи я приносив додому до 10 тисяч німецьких марок на місяць. Я жив у будинках, які мали 180 квадратних метрів житлової площі. Це було комфортне життя. Але невдовзі компанії за кордоном почали виробляти такі комплектуючі дешевше і меншого розміру. Глобалізований ринок призвів до його банкрутства. Він втратив усе. І, звісно, тут усе справедливо. Це була моя помилка. Я не відклав багато на потім. Я просто думав, ми будемо насолоджуватися життям зараз. Якщо ви працюєте на себе у Німеччині, ви не повинні сплачувати внески до державного пенсійного фонду. Саме тому багато людей опиняються у такій ситуації, як Улі. Вони платять занадто мало або взагалі нічого не платять до пенсійного фонду і опиняються у злиднях на старості років. Улі розробив метод, як зводити кінці з кінцями на ці невеликі кошти, які в нього є. Конверт на кожен тиждень. І витрачати їх можна лише за точно встановленим графіком. Завдяки тому, що я організував собі систему, я знаю, які мої ліміти. Цього тижня, наприклад, залишилося лише 20 євро, тому що мені довелося купити миючі засоби. У випадку Гізели ані самозайнятість, ані нещасний випадок не були причиною її фінансових проблем. Сьогодні вона живе в бідності, тому що 11 років доглядала за батьком. Він завжди був поруч із сім'єю. Він робив усе. Таке не забувається. Тому я вважала, що це само собою зрозуміло, що я теж маю бути поруч зі своїми батьками. Я ніколи навіть не задумувалася над цим. Не лише Гізела страждає від наслідків власної самовідданості у похилому віці. У Німеччині кожна п'ята людина, яка доглядає за родичами, ризикує опинитися в бідності. Серед жінок-опікунок навіть кожна четверта. Вони витрачають свій час на догляд, скорочують кількість робочих годин, менше заробляють і, відповідно, отримують меншу пенсію. Цієї невеликої пенсії не вистачає на життя в подальшому. І як наслідок це призводить до бідності опікунів у похилому віці. Але догляд за родичем економить медичному страхуванню, державі та всім причетним чималі кошти. Тож це неправильно, що потім ці люди не отримують достатньої фінансової компенсації. Сьогодні 75-річна жінка живе в комунальній квартирі у Бонні на заході Німеччини разом із двома котами, її найвідданішими компаньйонами. Їй залишається 600 євро на життя після оплати орендної плати та рахунків. Коли Гізела йде за продуктами, її фінансові проблеми стають очевидними. Вона не часто ходить до супермаркету, адже там продукти часто продають у великих кількостях, які їй не по кишені. Натомість на фермерському ринку вона може купувати менше продуктів. Це все, що ви берете? Так. Я купила трохи яблук, маленький огірок, якого мені вистачить на два дні, і моркву. З цього можна зробити салат і суп.
Біблія. Інга читає її щодня. Це допомагає їй подолати страх перед тим, що може статися, якщо одного дня вона не зможе встати і піти на роботу. Але іноді у неї опускаються руки. Я не хочу більше продовжувати. І я хочу сказати всім, у нас, німців, теж не все гаразд. Будь ласка, відкрийте очі. Причина, чому я говорю так відкрито, полягає в тому, що я більше не можу так далі жити. І я не одна така. Мільйони пенсіонерів відчувають те ж саме. Улі також сподівається на зміни. Він навчився задовольнятися меншим. Однак він хотів би, щоб політики розподіляли багатства Німеччини більш справедливо. Від політики я сподіваюся на справедливість, неупереджену справедливість. Я хочу почути: люди, ви добре попрацювали, ви створили для нас фундамент. Тепер ви можете відпочити. Я цього не бачу. Навпаки, прірва між багатими і бідними стає все ширшою. Іноді, щоб врятувати цілу індустрію, потрібна лише одна людина з чудовим планом і величезною наполегливістю. Коли Адам Кокс із Великобританії помітив, що дедалі більше британських виробників піаніно змушені закривати свій бізнес через дешевшу зарубіжну конкуренцію, він вирішив взяти справу у свої руки. Він керує компанією, яку називають останнім виробником піаніно у Великобританії. У північному Йоркширі, Англія, Адам і його команда хочуть зберегти британську традицію, яка існує. Ну, вже понад два століття. А на сьогодні це все. Сподіваємося, вам сподобався цей випуск. Не забудьте завітати на наш сайт і підписатися на наші сторінки у соціальних мережах, аби дізнаватися більше цікавих історій з різних куточків Європи. З вами була я, Ліз Шу. Щиро дякуємо вам за перегляд і до наступної зустрічі.